20 березня, 756-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підтримуємо захисників і захисниць, пам'ятаємо всіх, кого забрала війна, і мобілізуємо сили заради перемоги. Про події екватору робочого тижня говоримо далі у випуску «Наш час». Вітаю усіх незламних. Місцеві дороги, чому вони на Кременчуччині у жалюгідному стані, коли їх відремонтують і від кого це залежить? Місто у жалобі. Кременчужани попрощалися із полеглим на війні героєм-земляком Володимиром Нагорним. Міські обранці знову рушили рейдом укриттями шкільних і дошкільних установ, дітям яких закладів врешті буде безпечно повернутися до освітнього процесу. Про це та інше говоримо далі більш розлого. Колись кременчужани-водії скаржилися на сусідів. Мовляв, тільки перетинаєш межі Полтавської області у Кременчуцькому районі, відразу ж Кіровоградська зустрічає вщент розбитими автошляхами. Вчора ж ми почули інше, що сусіди, мовляв, залатали, а гірше наших на виїзді з Кременчука, а саме у Піщаному, немає. До почутого маємо ще й реакцію можновладців, тож почуємо і побачимо. Бажаю здоров'я. Шановні друзі, це не фронтове місто, це виїзд Кременчука у напрямок Києва. Це так звана київська траса. Зараз викликаємо 102, фіксуємо ці всі порушення. Стан дороги Т-16-17 і Н-08 у нас в дуже гіркому стані. Ми провели спільну нараду з патрульною поліцією, з представниками служби автомобільних доріг, з іншими зацікавленими структурами. Зараз ми письмово звернулися до служби автомобільних доріг, до Мустафи Найєма, до народного депутата нашого Олексія Мовчина, для того, щоб вони посприяли виділенню коштів. Враховуючи, що дороги державного значення, жодна з громад не має права на них витрачати кошти. Зараз працюємо над тим, щоб держава ці кошти нам виділила. Хочу всім нагадати, що до війни якраз було прийнято рішення про будівництво нової дороги в напрямку Т-16-17 Кременчуг-Семенівка-Бочки. Але ж війна внесла свої корективи. Будемо намагатися зробити все необхідне, але ж пріоритет залишається Збройні сили України. Ну і вже сьогодні на сайті Держзакупівлі онлайн з'явилися оголошення про ремонтні роботи, як то, зокрема, послуги з грейдерування та зворотньої засипки гранвідсіву у селищі Піщане. Замовник – виконавчий комітет Піщанської сільської ради. Роботи буде проводити ТОВ «Облбуддор». Договори вже укладено. Україна завершить опалювальний сезон достроково. У Дніпрі спостерігають незначний підйом води. 6,5 мільйонів гривень збитків водному господарству Полтавщини лише за 2 дні. Про це і не тільки у добірці «Бліц новин». Україна завершить опалювальний сезон достроково. Про це заявив голова «Нафтогазу України» Олексій Чернишов в інтерв'ю, опублікованому на сайті газопостачальника. Цитуємо, зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. Україна спокійно пережила зиму. Ми засвоїли уроки 2022 року, коли восени зазнали масованих атак з боку Росії. Ми підготувалися, повідомив пан Чернишов. Упродовж 2 тижнів на території Кременчуцької громади спостерігається підйом води на 1 метр. Наразі показник дорівнює 65,7 метрів. При цьому критичний максимальний рівень води нижнього об'єфу для нашої громади становить 71 метр. Про це повідомляють на сайті мерії. Підйом рівня води у Дніпрі відбувається внаслідок скидів води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду. Для захисту території міста та тергромади від можливих затоплень, в тому числі внаслідок паводків, функціонує система гідротехнічних споруд, яка включає захисні дамби, відповідні канали та насоси. Ця система перешкоджає потраплянню паводкових вод до міських забудов. І знову браконьєри завдали шкоди, цього разу на 6,5 мільйони гривень. Так, 16 та 17 березня інспекторами та працівниками поліції було виявлено та вилучено 12 сіток з ліски загальною довжиною 900 метрів. Про це повідомили у прес-службі Державної екологічної інспекції Центрального округу. Зазначено, що відповідно до чинного законодавства водні живі біоресурси, які знаходилися у сітках та мали ознаки життя, повернуто назад до природного середовища. Враховуючи завдану істотну шкоду та значну кількість виловної риби на об'єктах
природно-заповідного фонду. Матеріали по даному факту направлено до правоохоронних органів з метою виявлення та притягнення до відповідальності осіб, винних у скоєнні правопорушення. Комунальне підприємство «Кременчуцьке шляхово-ремонтно-будівельне управління» оголосило 2 тендери на заміну та встановлення бортового каменю або ж бордюр. Загальна вартість договорів складає 1 мільйон 617 тисяч гривень. Як вказано у тендерній документації, у цю вартість входить і закупка самого каменю та всіх необхідних матеріалів для робіт. Загалом планують закупити 1600 штук. Роботи мають виконати до кінця поточного року. Днями на Закарпатті прикордонники затримали 2 групи туристів, які намагалися незаконно перетнути кордон. Про це повідомляють у прес-службі Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. В одній із цих груп виявився житель Полтавщини, 2 киян, мешканець Херсонщини та Кіровоградщини. Чоловіки намагалися перетнути кордон з Угорщиною. У 2 із них це вже не перша спроба. За свою мандрівку гори чоловіки заплатили від 7 до 10 тисяч доларів. На усіх затриманих прикордонники склали протоколи про адмінправопорушення за статтею «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Усі матеріали передано до суду. Ми продовжуємо випуск. Сьогодні кременчужани попрощалися із ще одним нашим полеглим на війні героєм-земляком Володимиром Нагорним. Віддавав останню шану захиснику і наш Євген Бодаква. І знову кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести в останній путь ще одного нашого полеглого на війні героя, а саме Володимира Нагорного, який загинув у бою з російськими окупантами 11 березня на Донеччині. В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нагорним Володимиром Володимировичем 1980 року народження. Проживав у місті Кременчук. Мав доньку, закінчив загальноосвітню школу номер 28. Навчався в Кременчуцькому коледжі транспортної інфраструктури. В подальшому працював на Укрзалізниці. Володимир загалом до своїх обов'язків відносився серйозно, як на цивільних посадах, так і на військовій. Призваний на військову службу під час мобілізації 13 червня 2023 року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького батальйону. Загинув 13 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Причистівка Волноваського району Донецької області. Ми одногрупники, вчились разом в залізничному технікумі, а потім працювали по 5-му околотку, по Кременчу, в дистанції колії. Він був колійником у нас. Доволі компанійський, веселий хлопець, доволі дружній. Він мені одного разу зателефонував, в шпиталі лежав, у нього було перше поранення в руку. Осколок йому прилетів. Розказав про ситуацію, що перший вихід тільки на нулі, зразу поранення. Я доволі оптимістично, по-моєму, мені здалось, налаштований був. За це ж я чув, що він другий раз в шпиталі, а тут бац, що загинув. Володимира я знала, я вчилася з ним в 10-11 класі. Ми, це всі однокласники його, ми вчилися з ним в 28-й школі. Завжди був веселий, позитивний хлопець, КВН, оце все, він був душою. Він був невеликого зросту, завжди такий юркий, веселий хлопець, добрий, справедливий. Ну, по учобі то так, воно не дуже він вчився, ну, запам'ятався він мені назавжди. Ви знали, що він на війні? Ні, не знала. Ну, ми якось не спілкувалися після школи, вже багато років пройшло, і вже я тільки як однокласниця його мені скинула фото, я його впізнала. Я його бачила останній раз 17-річним парубком. І сьогодні побачила вже тут. Він завжди такий був вперед, такий завжди був іменно справедливий, за справедливий борець, і дійсно. Навіть не була здивована те, що він пішов. Тобто це його. Це його. Тобто дуже, дуже прикро, що так сталося. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Володимира Нагорного. Вічна пам'ять і вічна слава.
Герої не вмирають. Роботою представників Держпродспоживслужби переймалися днями у головній адмінбудівлі міста. Зокрема, говорили про тиск на соціально відповідальних підприємців. Що про хабарництво відомо Віталію Малецькому і який розмір неправомірної вигоди мер вважає прийнятним, розповість мій колега Владислав Плаксій. Замість того, щоб проводити якусь там роз'яснювальну роботу, дійсно приходити до підприємців, підказувати, де щось не так, все робиться так. Заходить підставна людина, потім а деколи і не заходить. Щось фіксує, пише заяву в Держпродспоживслужбу, наприклад, про те, що є реклама цигарок. Це оформлення вітрини, але саме цьому громадянину так здається. Потім приходять і виписують штрафи на сьогоднішній там, день невеличким магазинам по, там, по 30, по 60, по 90 тисяч гривень. Кожна площина 30 тисяч гривень. До цього ніхто нічого не каже. Ще один обранець, депутат Сергій Порчирян, також розповів історію від знайомого підприємця, якому і взагалі прийшло повідомлення від Держпродспоживслужби про припинення його діяльності навіть без попередньої належної перевірки. Вони з юристом об'яснили цим держслужбовцям, що вони не мають права проводити цю перевірку, а саме тому, що вони не узгодили цю перевірку з вищим регіональним керівництвом. Держслужбовцям були запрошені поліція, яка зафіксувала, що їм відмовили в перевірці. Велике обурення дана ситуація викликала і у міського голови. Але, судячи з його реакції, більше пана Малецького зачепила саме ціна. І аж ніяк не прямий факт вимагання хабара від співробітників відомства. Приходять підприємці, кажуть, нам поставили п'ятерку. Говорю, в смислі? Ну як, щоб ми працювали місяць без проблем, 5 тисяч доларів треба віддати. Дорого, тож це за три магазини, так. Да. Ну, як ви вважаєте, це адекватно? А ви знаєте цих колаборантів? Така звідки. Знаю, так називає, і ви їх знаєте. Так називайтесь. Так вони прийдуть. Люди починають свій робочий день з огляду, чи немає в них камери жучка там в лампі, чи під столом, чи ще десь. Але водночас знаходять час на те, щоб кошмарити бізнес. А тепер найцікавіше. Депутат міськради Богдан Лазоренко заявляє, що просто з головної трибуни міста посадовою особою було заявлено про злочин. Своє обурення він виклав у соцмережі. Цитуємо. Були озвучені обставини і фактичні відомості, що містять ознаки кримінального правопорушення. Зокрема, об'єктивна сторона злочину. Дивує інше. Мер хоч і стає на бік депутата, проте розмірковує в категорії адекватності розміру хабара. Так, 5 тисяч доларів США – йому видається дорогою винагородою за можливість спокійно працювати трьом магазинам впродовж одного місяця. А ось це вже дзвіночок. І доволі тривожний. Я впевнений, що правоохоронним органам слід дати належну оцінку даному фрагменту. Кінець цитати. У Кременчуці тривають комісійні перевірки сховищ шкільних і дошкільних навчальних закладів, які заклади відверто пробуксовують у питанні будівництва найпростіших укриттів, та які школи і садочки обстежували цього разу представники одразу кількох депутатських комісій. Черговий рейд зафільмувала наша камера. В минулому тут було озеро, тобто будувати або ремонтувати було дуже складно. Тому ми користуємося в цьому році наданою можливістю бути присутніми у сховищах СНАПа і коледжа транспортної інфраструктури. Першим під пильний погляд мерської комісії потрапив багатостраждальний ліцей номер 11. При загальній кількості учнів у більш ніж 1000 осіб сховища на території закладу й досі немає. Через невдале розташування. Наразі, за словами директорки, навчальний процес у закладі відбувається у змішаній формі. До школи діти ходять за графіком по 2-3 дні на тиждень. А під час тривоги учні закладу переходять до укриття ЦНАПу, яке вміщає 60 осіб. Що стосовно сховища на території закладу, то його планують зробити модульним та подвійного використання. На поверхні заплановано розмістити стадіон. Коли чекати цього дива інженерної думки, ніхто точно відповісти не зміг. То кажуть, проєктні роботи вже тривають, то проєкту ще немає. Але гроші, за словами владників, вже було виділено. Вартуватиме таке укриття близько 29 мільйонів гривень.
Якщо у нас буде побудовано укриття, то частина дітей зі школи зможе ходити сюди, в це укриття. Тобто вже більше одночасно зможе перебувати учнів на офлайн. Ну, за будинок всі знають, хто цікавився. Будинок не дав дозволу. Нам було б дуже гарно, якби вони дали дозвіл. Ми б зробили там ремонт і взагалі питання знялося з укриттям для 11-го ліцею. Коли буде проєкт, ми зможемо сказати, яка кількість дітей сяде і буде розподілено між садочком і школою. А от у садочку номер 5, що знаходиться поряд, діти навчаються дистанційно. Але роботи над своїм власним укриттям вже почалися. Термін виконання – 3 місяці. Ціна така сама – близько 29 мільйонів гривень. Але тут також є свої нюанси у розташуванні. Говорять, що тут дуже великі підводні води. Але я тут 12 років, вони були, але вони ушли вже на, мабуть, метрів 2. І зараз підрядники, які приходили, не бралися за роботу. Зараз Кремелектро у нас починає роботи, і я думаю, що у нас укриття буде. У свою чергу, діти та колектив гімназії номер 19 під час тривоги відвідують сховище КП «Теплоенерго». Директорка шкільного закладу Тетяна Лобан наголошує, попри кількість учнів у понад 770 чоловік, нарікань немає, укриття цілком вистачає. Спуск під час тривоги триває 7 хвилин. Заходить 185 осіб. А розраховано на 230, тобто ось укладена чи 50 договір. Осіб можуть розміститись додатково? Можуть, але вже немає такої потреби, тому що ми сідаємо всі відповідно до заяв батьків. Ми ще й тримаємо запас, тому що іноді буває нашарування. Перша зміна ще не вийшла звідси, а друга вже підтягується на уроки. І тому буває, оцей запас нам якраз дуже потрібен, корисний. Навчання відбувається у дві зміни. Перша зміна очна, друга у змішаному форматі. За словами пані Тетяни, вони вже отримали понад 500 заяв від батьків на навчання у даному форматі. Стосовно ж вчорашнього скандалу з безконтрольним заїздом машин на територію школи, владники пообіцяли допомогти керівництву закладу розібратися із ситуацією. Ви дивитесь «Наш час». Стартувала реєстрація для участі абітурієнтів у національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до 11 квітня включно. Цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти проводить реєстрацію у безпаперовій формі. Національний мультитест 2024 – це виключно про комп'ютерні технології. Якщо ж із якихось причин не маєте доступу до гаджетів або ж маєте запитання, саме для цього у Кременчуці і в області створено інформаційно-консультаційні пункти. Всі начебто вміють працювати з технікою, але, як показує практика, там є свої певні нюанси. Ну, по-перше, для того, щоб зареєструватися на НМТ, необхідно мати з собою паспорт або ID-карта. Її необхідно відсканувати або сфотографувати. При цьому розмір цього документа має бути не більше, ніж 1 мегабайт. Далі, це має бути, знову таки, відсканований або сфотографований IDD, тобто ідентифікаційний код. І має бути оригінал документа про повну загальну середню освіту. У період реєстрації, що триватиме до 11 квітня включно, можна змінювати бажане місто тестування, а от зміни паспортних даних – табу. Незважаючи на наявність чи відсутність тривог, НМТ проводитимуть виключно в укриттях і під камерами відеоспостереження. Цьогоріч замість 3 вступники здаватимуть 4 предмети. Із них 3 предмети є обов'язковими – це українська мова, історія України і математика. 4-й предмет йде за вибором самого вступника. І ще одна особливість для спеціальності – творчий конкурс. Їм необхідно буде ще складати творчий конкурс, але це під час майже вступної кампанії буде. 2 годинки людина здає, займається, далі 10 хвилин перерва і знову-таки 2 години вона працює. Тим часом, як повідомили під час обласного брифінгу, минулоріч із понад 11 тисяч зареєстрованих на тестування змогли взяти участь на майже 1000 менше. Цьогоріч сподіваються надолужити згаяне. У нас в цьому році в області буде 12 665 випускників, більше на 12% ніж минулого року. Минулого року у нас було 10 376 випускників в області. І, відповідно, ми розраховуємо на такі цифри, які я тільки що назвав, це понад 12 тисяч учасників нашого НМТ. Для тих, хто за межами міста або за кордоном, рівні можливості.
процедура для всіх ідентична. Все те, що ми робимо в Україні, все те точно так же робиться і за її межами, якщо діти за межами України, і за межами Полтавської області, якщо вони на території України. Додамо, на сайті Центру оцінювання якості освіти вже опубліковано два варіанти текстових завдань – демонстраційний і тренувальний. Основна сесія НМТ із 14 травня по 25 червня, додаткова – із 11 по 19 липня. Обов'язкова умова для вступу до вишу – усі чотири складених предмети. Щодо подій на мистецькій ниві, 19 березня у міському палаці культури відбувся творчий вечір поетеси Тетяни Булат. Нова збірка віршів «Перлини української душі» побачила світ просто у день народження авторки. Як пройшло писемне свято, розповість Олена Теслюк. Не зустріла любов на світанку. «Йдеш, куди?» – запитала тихенько. А вона у ранковім серпанку пролітала по місту швиденько. «Перлини української душі» – нова збірка талановитої поетеси Тетяни Булат, над якою авторка працювала два роки з початку повномасштабного вторгнення. Попри те, що книга тільки вийшла у світ, вона вже встигла полонити читача. Вірші, декламовані під час презентації, сповнені болем, знайомим кожному, а також непохитною вірою та надією на краще майбутнє. Живучи в такий тяжкий час, ми не встигаємо помічати краси навколо нас. Часто проходимо повз чогось неймовірного і навіть не повертаємо голови. Загалом збірка складається з чотирьох розділів. «Коли ти поруч із красою», «Непереможні сталеві крила», «Україна» та «Життєвий коловорот». І окрім віршів, присвячених почуттям під час воєнного стану, книга має веселі та кумедні рядки, які обов'язково піднімуть настрій читачу навіть у такі непрості часи. Варто зазначити, особливістю поетичного вечора стало не лише день народження нової збірки, але й самої Тетяни Булат. Відтак, привітати поетесу з подвійним святом завітали її колеги та шанувальники творчості авторки. Дуже складно сьогодні, я впевнений, робити такі кроки, особливо в культурі, в поезії, робити такі збірки в такий непростий час. Але це сталося. І дуже-дуже приємно, що саме така перлина, я можу сказати, Кременчука, сьогодні поруч з нами, яка творить, робить все для того, щоб Кременчук став більш багатим культурно, щоб ми разом долучалися до таких заходів, які сьогодні у нас проходять. В спілці письменників Кременчуччини лише один рік, і перша грамота вручається Тетяні Булат, сучасній українській письменниці, за плідну творчу працю, редагування і випуски у світ творчих збірок письменників і журналістів Кременчуччини, присвячених героям Кременчуччини. Друк власних поетичних і новелістичних видань та у зв'язку з днем народження. Ми приєднуємось до привітань та бажаємо пані Тетяні творчої наснаги та нових культурних звершень. І, звичайно, вітаємо з виходом «Перлин української душі». У день весняного рівнодення проводять День землі. У бомбосховищі університету Кременчуцька юнь дізнавалася, як землю берегти. Більше розповість Анна Блаксій. Захід для студентства було оголошено подією міського значення. Проте урочистість презентації Дня землі у міському виші вщент зіпсувала повітряна тривога. У сховищі під землею говорили про неї, нашу рідну, таку єдину у Всесвіті і таку живу. А чи можна вважати її живою? Пам'ятаємо ознаки живої речовини, ознаки живих організмів. Це рух, це дихання, це зростання, вулкани або гейзери. Можна представити це як дихання самої планети? Виділення, що можна. Якщо у нас сверхнова зірка взривається і утворюються нові системи, це що? Це як ніяка трошки процес розмноження. Ще один гість закладу, очільник відділу екобезпеки Кременчука Олексій Федюн, підкреслюючи значимість зібрання, розповів майбутнім екологам і управлінцям про діяння нинішньої міської влади у сфері екобезпеки. Зокрема, річку Дніпро нині намагаються ще більш убезпечити від несумлінних підприємців, а ще осучаснити один з районів міста.
Ми працюємо над енергетичною моделлю міста. Ми хочемо вибрати один з мікрорайонів, такий, щоб в ньому була не тільки виключно житлова забудова, а були там і комунальні заклади, лікарні, школи, садочки. І попробувати забезпечити цей район виключно зеленою енергетикою. Ну а далі відбій тривоги і молодь, вже перейшовши до аудиторії, яка має у своїй назві ім'я дослідника НОО і біосфери землі академіка Вернадського, розпочала більш цікавий інтерактив. Зараз буде загадка. Живе один батько і 1000 синів. Всім шапки справляє, а собі немає. За активність і знання студенти отримали бонуси у вигляді невеличких призів. Бонус від землі, чиї іменини молодь справляла сьогодні, у них ще попереду, бо збережена вона і є саме їх подальше життя. Популяризація спорту та здорового способу життя. До Кременчука з Козеещини завітав 15-річний чемпіон з армреслінгу, аби поділитися своїм досвідом та надихнути містян на нові досягнення. Армреслінг або рукоборство вважають найбільш демократичним і мирним видом єдиноборств. Зокрема, через те, що він не вимагає спеціальних для цього приміщень, обладнання та спорядження. Головне – сила, спритність і витривалість. Через що армреслінг є досить популярним заняттям серед молоді. Андрій – юний армреслер, який за рік встиг досягти надзвичайних успіхів у цьому спорті. Ну, я трьохразовий чемпіон України, чемпіон Європи і призер чемпіонату світу. Медалі за чемпіонат України, який був 8-13 березня недавно. Це дві медалі за чемпіонат Європи і оце за чемпіонат світу. Чемпіонат Європи був в Республіці Молдова, а чемпіонат світу в Казахстані. Юний спортсмен зізнається, спочатку планів на армреслінг не було. У дитинстві хлопець займався народними танцями та тренувався на турніках. Але на початку повномасштабного вторгнення почав відвідувати спортивну залу. Там потенціал юнака помітив його тренер. Тепер же Андрій прагне й надалі розвиватися в армреслінгу. Виграти чемпіонат світу, підписати контракт, участвувати в армфайтах, тренувати, може, дітей. Щоб підлітки розвивалися, не сиділи в телефонах, а чимось займалися. Вели здоровий спосіб життя, не курили, не пили, не вживали і думали за своє здоров'я. Зовсім скоро на юного армреслера чекають нові змагання – чемпіонат Європи у Словаччині. Відтак ми бажаємо Андрію тільки перемоги та підкорення нових вершин. Хочу висловити подяку своєму тренеру, Срібному Валерію Володимировичу, за мої успіхи. Незламність кожного з нас наближає перемогу. Пам'ятайте про свою внутрішню міць і силу. На цьому ставимо крапку у випуску. Нагадаю, наші зустрічі в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20.40. Аби бути поінформованими, гортайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у Ютубі. Бережіть себе. До зустрічі на телеканалі «Візит».Прогноз погоди на телеканалі «Візит» четвер, 21 березня. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, сонце ховатиметься за сірими хмарами, але без опадів. А стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 3, вдень плюс 8. У Львові на заході країни очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі становитиме 1, вдень 8 градусів тепла. В Одесі на півдні країни протягом всього четверга буде триматися хмарна погода. Ранку можливий дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові пануватиме хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 3, вдень показник на термометрі сягне позначки плюс 8. У центрі країни у Полтаві очікується хмарна погода без опадів. Вночі за вікном плюс 4, вдень плюс 8.
І про метеопрогнози у нашому місті четвер, 21 березня. Цього дня небосхил над Кременчуком опиниться у полоні сірих хмар. Щодо опадів, то їх спеціалісти не передбачають. А термометр продемонструє наступні позначки. Ночі плюс 4, вдень плюс 8. Вітер східний з сильними поривами швидкістю до 8 метрів за секунду.